Мати гарний вигляд – це задоволення, яке не має зникати з нашого життя. Так стверджує американський дизайнер Майкл Корс. Я з ним погоджуюсь, незалежно від пори року виглядаємо гарно. І сьогодні я, Марта Іванова, розповім вам про верхній одяг сезону осінь-зима 2020-2021. Одяг, який ви будете носити з задоволенням. В холодну пору року людський організм ніби впадає в сплячку. Хочеться заховатися від вітру, дощів, морозу і снігу. І верхній одяг, який пропонують нам дизайнери на 2020-2021 роки, здатен не лише захистити від усіх примх погоди, а й прикрасити наш гардероб новими образами. Мабуть, найтепліше і водночас дуже стильним. Різновидом пальто в цьому сезоні є модель до підлоги. Довге пальто фігурує в колекціях таких дизайнерських будинків, як Chanel, Max Mara, Saint Laurent. Фокус з об'ємних плечей переміщається на величезні рукави. У центрі уваги опинилася полога плечова лінія. Ще один фаворит сезону – стібане пальто з поясом. Обирайте яскраві кольори або спокійні натуральні відтінки. У цьому осінньо-зимовому сезоні ви точно не замерзнете, адже дизайнери одноголосно презентували новий модний силует. Тепер верхній одяг має бути з високим коміром. Вікторія Бекхем представила лаконічне пальто з накладними кишенями. Стелла Маккартні – пальто в клітинку. Цей бренд дуже популярний цього сезону. Верхній одяг 2020-2021 поповнює колекція легких і в той же час теплих дублянок. Це може бути укорочена модель «Авіатор» або довга дублянка на найлютіші морози. Не слід забувати і про зимові пуховики. Модними будуть пуховики-ковдри, укорочені куртки або моделі крою оверсайз. Пончо і кейп ви теж можете сміливо одягати в цьому сезоні. Відмінна альтернатива дублянці і пуховику – супертепла і міцна куртка-парка. В такій моделі ви точно не замерзнете. Хіти сезону 2020-2021 – подовжені моделі кольору хакі або з камуфляжним принтом. Не втрачають своєї популярності в цьому сезоні і шкіряні вироби. На такому одязі гарно будуть дивитися кольорові вставки з овчини або з штучного хутра. Також дизайнери розробили модні хутряні сумки – спеціально під верхній одяг 2020-2021 року. А більш конкретніше про модні новинки верхнього одягу розпитаємо у дизайнера. Які новинки верхнього одягу з'явилися цього сезону? Новинками будуть пальта чоловічого крою. Це є такі мішкуваті всі силуети з чіткими підкресленими плечима. Також це є шкіряні жакети. І залишаються шубки, пуховички, все, що було із минулого сезону, які вже надалі, як базові такі речі, залишаються надалі актуальними. Які куртки чи пальто пасуватимуть під спортивний стиль, наприклад, під джинси? Джинси – це такий, як ти знаєш, дуже універсальний одяг. Як на мене, під джинси можна міксувати будь-що. Тому під джинси можна вдягнути як пальто, так і куртку чи косуху. Зараз актуально також носити косуху свого хлопця, можна надягати, і ти будеш супер в тренді. Також можна вдягнути його пальто, це також буде в тренді. Тобто воно коли велике, об'ємне, якщо раніше були модні джинси-бойфренди, ось то зараз актуально зверху знімати все з своїх хлопців. Чи є і надалі модними куртки-косухи? Так, косуха – це як класика. Це універсальна річ. Лише того сезону її треба купляти на 2 розміри більшу. Тоді вона буде чітко в тренді. Чи будуть в моді шуби? Так, шуби надалі модними, але шуби з натурального хутра відійшли вже з моди. Зараз актуальні лише шуби з штучного хутра. Різного кольору, відтінку, полосаті, навіть у різні малюнки, але саме з штучного хутра. Яке плюшеве пальто? Чи залишається воно в тренді? Залишається воно вже третій сезон і воно ще буде в тренді цього сезону також. Які аксесуари підійдуть під верхній теплий одяг? Зараз самий трендовий аксесуар під теплий верхній одяг – це під на пальто одягати великий масивний чоловічий ремінь. Також це актуально і під пухові пальто. Це щось найбільш трендове зараз в цьому сезоні. Яка колірна гама переважатиме у виробах? Цього сезону базовим і трендовим кольором це буде сірий колір. Також актуальна є фуксія, відтінки бордового. Ось оранжевий, жовтий, синій. Також класні кольори, якими можна розміксувати
той самий сірий відтінок, і бежевий надалі залишається бежевий, відтінки всі від шоколадного до світлого залишаються надалі актуальними цього сезону. Ну ось, тепер ви все знаєте про модний верхній одяг цього сезону. І незалежно від того, що ви оберете, нехай вам буде тепло, комфортно і затишно. А для вас працювала я, Марта Іванова. Будьте стильними! Па-па!